Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Новий голова Національного олімпійського комітету Латвії Яніс Буко заявив про неприпустимість участі росіян та білорусів на літніх олімпійських іграх 2024 року в Парижі. Він наполягає, що на змаганнях не має бути росіян та білорусів навіть на нейтральних умовах, рекомендованих цього року Міжнародним олімпійським комітетом. Поки російські війська задіяні у війні в Україні, моя особиста думка: Росія і Білорусь не можуть виступати на Олімпіаді. Це була б абсолютна неповага до тих, кого вбили, хто мав залишити свої домівки. Нейтральний прапор аж ніяк не змінює статус країн-агресорок. Жоден спортсмен не може готуватися до Олімпіади без підтримки своїх країн. У Росії спорт і політика точно йдуть пліч-опліч, мовив він. Міжнародний олімпійський комітет досі не ухвалив рішення про участь росіян та білорусів у іграх 2024. Нарешті турнірів організація радить допускати спортсменів двох країн до індивідуальних змагань на умовах нейтралітету. Вони мають не належати до силових структур двох країн та виступати без державних прапорів та гімнів. Тим часом Європейський футбольний союз продовжує дивувати чудесами еквілібристики. Керівні органи УЄФА офіційно засуджують військову агресію Росії проти України. Усі клуби та збірні країни-терориста отримали безстроковий бан та позбавлені міжнародних турнірів. Проте це одна сторона медалі. Водночас росіяни продовжують працювати в адміністративних органах УЄФА та впливати на європейський футбол. Згідно з даними офіційного сайту УЄФА, відразу 15 представників Російської Федерації потрапили в комітети спілки на наступний цикл, який триватиме з 2023 по 2027 роки. Таким чином УЄФА демонструє свою лояльність до представників країни-терориста. Серед прізвищ низки одіозних осіб – це В'ячеслав Колосков, який залишився серед почесних президентів спілки, Олександр Дюков – президент Російського футбольного союзу, Олександр Медведєв з Пітерського газпромовського «Зеніту», генеральний секретар Російського футбольного союзу Максим Митрофанов. Наразі стає зрозуміла така квола реакція УЄФА на включення кримських клубів в чемпіонат Росії, а вона продовжує зберігати свій вплив на керівний орган, не дивлячись на військову агресію проти України та різноманітні санкції. Переможниця Євробачення 2016 Джамала, легендарний рок-груп «Бумбокс», а також фронтмен групи «Океан Ельзи» Святослав Бакарчук виступлять на стадіоні «Стемфорд-Брідж» у Лондоні 5 серпня у розважальній програмі благодійного матчу з футболу «Game for Ukraine», організатори якого – амбасадори «Юнайтед-24» і водночас капітани двох команд Андрій Шевченко та Олександр Зінченко. Зібрані кошти будуть спрямовані на відновлення Михайло Коцюбинського ліцею, що на Чернігівщині знищеного російськими окупантами 4 березня минулого року. Серед зірок українського футболу участь у зустрічі візьмуть Сергій Ребров, Андрій Воронін, Михайло Мудрик, Євген Коноплянка тощо. Свою участь у поєдинку підтвердили майже 50 знаменитостей зі світу футболу. Серед них Фабіо Канаваро, Жерар Піке, Патрік Віера, Єнс Леман, Самюель Ето, Кларен Зедорф, Роберт Пірес, Клод Макаляле та інші. Весь світ хоче побачити бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, і ми маємо його влаштувати. Люди втомилися від розмов, потрібно діяти, а не говорити. Натомість єдине, що я можу сказати, з його боку надто багато слів замість дій. Подібну заяву зробив чемпіон WBA, WBO, IBO та IBF з боксу у надважкій вазі Олександр Усик. Щодо примхливого володаря титулу WBC Тайсона Ф'юрі, який ніяк не може погодитися на бій, що точно увійде в історію. Нагадаємо, що українець 26 серпня у Вроцлаві на стадіоні Тарське Арена проведе бій проти британця Даніеля Дюбуа. Можливо, я б'юся не з тим британцем, але це мій шлях, це частина мого шляху. Якщо цей британець стоїть на ньому, то я маю зустрітися з ним, констатував він. Очікуваного дива не сталося, втім грою всі були приємно вражені. Після поразки спортивного клубу «Дніпро-1» 1-3 у першому номінально домашньому поєдинку другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів від грецького Панатінайкоса шанси на вихід нашої команди до наступного кола змагань виглядали примарними. Втім, у матчі відповіді в Афінах підопічні Олександра Кучера вдячно здивували. У звітній зустрічі коуч змінив стартовий склад, на що було декілька причин, серед яких і отруєння низки футболістів напередодні
зустрічі у чому дніпровці звинуватили господарів, які у свою чергу від такого, звісно, відкараскалися. Місце у воротах зайняв Волинець в оборонній лінії, залишився лише Сарапій. Разом з ним дует центрбеків склав Адамюк. На фланги вийшли Капрієнко та Пасіч. У півзахисті Третьякова і Гуцулюка замінили Піхальонок і Мірошниченко, який у першому матчі грав на правому фланзі захисту. Вже на 15-й хвилині наша команда пропустила, помилився голкіпер, який не розрахував відскок від газону і Шпорер запустив м'яч йому за комірець. Відразу за екватором першого тайму спорткубівці поновили рівновагу, коли індивідуальною майстерністю відзначився Довбик, який загалом на високому рівні провів поєдинок. На жаль, далі у боротьбі з суперником серйозної травми струс мозку третього ступеня зазнав воротар дніпровців Волинець. За свідченнями лікарів, термін відновлення становитиме 2-3 тижні. До честі Кінарейкіна, який його замінив, діяв він практично без помилок. У дебюті другої половини зустрічі наша команда вийшла вперед, коли Сарапій після подачі кутового прицільно кивнув у площину білого прямокутника і спалахнула іскра надії на те, що не все втрачено. На жаль, за 20 хвилин до закінчення основного часу матчу Кучер провів три вкрай невдалі заміни. Спочатку Сваток, якому поступився місцем Сарапій, так і не дотиснув Джурічича, після прострілу якого Шпорер з лінії воротарського майданчика забив свій другий гол у поєдинку. А ще через 5 хвилин Танчик, який також з'явився у грі з лави запасних, тільки з йому відомих причин на чужій половині поля стрибнув у ноги супернику, за що відразу побачив перед собою червону картку. Панатінаїкос, отримавши чисельну перевагу, взяв перебіг подій у поєдинку під свій контроль і спокійно довів його до необхідного результату. У підсумку нічия 2-2, яка попри прийнятний рахунок, як для гостьової зустрічі і гарної якості гри дніпровців, залишила їх за бортом турніру Ліги чемпіонів після провалу у першій зустрічі. Наразі підопічні Олександра Кучера перемістилися до третього раунду кваліфікації Ліги Європи, де зійдуться з Прадською Славією. Перший поєдинок відбудеться в Чехії 10 серпня, матч-відповідь за тиждень 17-го на умовно домашній арені дніпровців у словацькому місті Кошице. Чи вийде на поле у цьому протистоянні Довбик? Питання. Він, як ніколи, близький до переходу в іспанську Жерону, угоду з якою практично завершено. Клуб Ла Ліги заплатить близько 7 мільйонів євро спортивному клубу Дніпро-1 і Мідтьюланду на двох. Данці отримають 50% від трансферу. Після завершення угоди каталонський клуб отримає більш ніж 50% прав на гравця. Екс-голкіпер Дніпропетровського Дніпра, а нині воротар Мадридського Реалу і збірної України Андрій Лунін був запропонований Міланському Інтеру. Сума трансферу може скласти від 3 до 4 мільйонів євро, хоча Вершкові хочуть тримати за нього 8. Втім, він сам бажає залишатися ще на рік, щоб далі стати вільним агентом. Наразі тренерський штаб Реалу розчарований грою Луніна і вважає, що українець не тягне на роль дублера Тібо Куртуа. Свого часу Інтер був близьким до підписання Луніна ще у 2018 році, але тоді Вершкові випередили Нерадзурі. Міланці також цікавляться ще одним українським голкіпером Анатолієм Трубіним. Упродовж останнього місяця вони вели перемовини з донецьким Шахтарем, але сторони все ще далекі від компромісу щодо ціни. Існують плани щодо забезпечення вже цього сезону системою ВАР у всі матчі кожного туру української прем'єр-ліги. Про подібне заявив віце-президент Української асоціації футболу Олег Протасов. Задля цього перед стартом було проведене додаткове навчання фахівців відповідного профілю. Поки що ВАР був задіяний у 3 поєдинках стартового туру чемпіонату елітного вітчизняного дивізіону. І на закінчення, у єдиному державному реєстрі юридичних осіб та фізичних осіб підприємців України вказано, що Кирило Шевченко знову став президентом Федерації боксу України. На цій посаді він з 21 червня 2022 року, але 27 липня поточного року в реєстрі відбулася зміна. Федерацію знову очолив Володимир Продивус, який оскаржував своє зняття з посади у суді. 19 липня 2023 року Північний апеляційний господарський суд визнав протиправним рішення про призначення Шевченка та скасував рішення державного реєстратора про внесення його до реєстру як очільника Федерації баскетболу України. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.